Чому милосердний Бог наказав знищити цілі народи Ханаан краю? Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Запрошую підписатися на цей YouTube-канал. Я натомість запрошую вас до непростої теми. Чому милосердний Бог наказав знищити цілі народи в Старому Завіті? Цей факт на деякий час став предметом лютої критики з боку ідеологічних опонентів християнства, ну і, в принципі, зрозумілої критики. В своїй книзі бестселері «The God Delusion» атеїст Річард Докінс, який нещодавно назвав себе культурним християнином, сподіваємося, що він стане не тільки культурним християнином. Він, до речі, дуже любить колядки. Отже, Річард Докінс називає Бога Старого Завіту мстивим Богом, який жадає крові і етнічних чисток. Це звинувачення в етнічних чистках ми ще не раз зустрінемо. Журналіст Крістофер Гітченс скаржиться на тому, що Старий Завіт містить наказ про масову різанину, і цей наказ походить від Бога. Ще інші критики християнства висувають подібні звинувачення, звинувачуючи, власне, біблійного Бога Яхве в злочинах проти людства. Стів Велс навіть задав собі труд порахувати всі жертви біблійного Бога Старого Завіту і нарахував спершу 2 821 364 особи. Це вражаюча точність, як на так віддалену епоху. Але на цьому Стів Велс не зупинився і порахував кількість жертв, які не вказуються в текстах. Ну, до прикладу, при підрахунку 7-ї єгипетської кари, він дійшов до висновку, що в той час, в ту пору року, на полях могло бути 10% популяції Єгипту, а отже 3 мільйони людей. Ну і всі ці цифри він зібрав докупи, які там не вказувалися, але він якось там підраховував, вийшло 25 мільйонів жертв. Такі роздуми, вони логічно призводять до висновків, які співпадають з маркіонізмом. Можемо говорити з якимось неомаркіонізмом сьогодні. Маркіонізм – це гностична течія, яка проповідувала дуалізм, тобто, що існує такий мстивий, жорстокий Бог Старого Завіту, Демюрк, і добрий Бог Нового Завіту, сином якого є вже Ісус Христос. Ну що ж, варто тут розібратися, не втікати від важких біблійних запитань, також не зводячи їх виключно до алегоричної, символічної інтерпретації. Наведемо деякі тексти. В книзі Второзаконня, 20 розділ, читаємо. 20 розділ від вірша 16. У містах же тих народів, які Господь Бог твій хоче тобі дати в посідання, не зоставиш ні одної душі живої, їх мусиш приректи на цілковите знищення. Отих хетитів, аморіїв, ханаанян, перізіїв, хівіїв та євусіїв, як заповідав Господь Бог твій, що вони не навчили вас чинити всі ті гидоти, що самі богам своїм чинили, і щоб ви не стали грішити перед Господом Богом вашим. Книга Второзаконня, 20 розділ. В книзі Вихід, де мова, наприклад, про перемогу ізраїлітян над амалекитянами, це відомий епізод, де Аарон і Хур підтримують руки Мойсея в цей час, коли Ісус Навин воює з амалекитянами. І наприкінці цієї битви ми читаємо ось таку обітницю від Бога. Тоді сказав Господь Мойсеєві: «Запиши це на спомин у книгу і вклади Ісусові в серце, що я зітру пам'ять Амалека з-під небес». О, такі міцні слова. «Зітру пам'ять Амалека з-під небес». І спородив Мойсей жертовник і дав йому ім'я Яхве Нісі. Сказав бо тим, що рука знялася проти Господнього трону, війна Господня проти Амалека з роду в рід. Ну і, звісно, маємо ряд текстів книзи Ісуса Навина, які, в принципі, показують реалізацію ось цього повеління Господа, щоб витяти до ноги ось ці племена ханаанські. Наприклад, при здобутті Єрихону, книга Ісуса Навина, 6 розділ, ми читаємо: «І нехай місто, саме воно з усім, що є в ньому, буде знищене для Господа. Живою зостанеться тільки Рахав, блудниця, і усі, що з нею в хаті, бо вона переховала посланців, що їх ми були послали». Ісус Навин, 6 розділ. 11 розділ, книга Ісуса Навина, від вірша 20. «Бо сталося то від Господа». Що сталося?
що закам'яніли серця їхні, отих народів, і виступили вони воювати з Ізраїлем. Для чого це сталося? Щоб винищити їх до ноги без милосердя, щоб викорінити їх, як заповідав Господь Мойсеєві. Того часу рушив Ісус Навин, щоб викорінити анакіїв по горах, з Хеврону, з Девіру, з Анаву, з усіх гір юдейських та з усіх гір ізраїльських. Він винищив їх до ноги разом з їхніми містами. Бачите, я нічого не приховую, не цензурую, тільки так, як я так і читаю. Ну і, звісно, таких текстів ми знайдемо більше, але думаю, що поки що для нашої дискусії достатньо. Ми, християни, віримо в Бога, який об'явив себе в історії через конкретні події, через конкретні факти. Він війшов в історію і веде людську історію, так? Діє в людській історії, не поза історією, тільки в історії. Відповідно, почнемо від невеличкого історичного огляду. Зокрема, спробуємо відповісти на ряд запитань. Ну, до прикладу, чи подібні записи є тільки в Біблії, в Святому Писанні, чи теж можемо віднайти якісь подібні описи в позабіблійних джерелах? Чи подібні описи екстермінації, такого геноциду народів є лише в Ізраїлі, тобто стосується Ізраїля по відношенню до інших племен, чи теж є в інших народах? Як відноситися до подібних текстів, як до документальної хроніки, чи як до богословського тексту або богословського опису історії? Яким було воєнне право в стародавньому Близькому Сході? Ну і, звісно, якщо ми, християни, вважаємо ці тексти натхненними Святим Духом, а я вважаю всі ці тексти натхненні Святим Духом, ну то варто запитати, яка спасенна істина виникає з цих текстів. Звісно, що на ці всі запитання я не дам відповіді, вичерпної відповіді в цьому відео, тому буде ще декілька відео, наберіться терпіння, будь ласка. Почну від огляду археологічних свідоцтв. Почну від ось якого свідоцтва. Маємо кам'яну інскрипцію Меше царя Моавського. Це кам'яна інскрипція дуже важлива, вона датується приблизно 840 роком до Різдва Христового. Вона важлива, бо згадує Північне царство Ізраїль. І, власне, з 9 століття до Різдва Христового вона є старша, ніж багато біблійних текстів. Ну і читаємо ця стела. Ця інскрипція на стелі. Стела – це така якби кам'яна плита. Вона зараз знаходиться в Луврі, якщо не помиляюсь. І читаємо наступне. Меша там хвалиться, як він знищив ізраїльське місто Атарот. «Я вбив всіх, 7 тисяч чоловіків, юнаків, дівчат і слугинь, бо я присвятив їх Аштар Кемошу». Отже, Меша хвалиться ось такою різаниною, як він витяв до ноги місто Атарот і всіх там вибив. І чоловіків, і жінок, юнаків, дівчат, слугинь. Чому? Бо він присвятив їх на честь божества, ідола Аштар Кемоша. Візьмемо ще інший археологічний пам'яток, навіть старші зараз візьмемо пам'ятки археологічні, так звану стелу Меренптаха. Меренптах – це фараон з 19-ї династії Рамзесидів, він править в 13 столітті до Різдва Христового. І на цій стелі Меренптаха, вона є дуже-дуже цікава, дуже-дуже важлива. Чому? Тому що там вперше вжито слова «Ізраїль». Ну, перше свідоцтво, де ми зустрічаємо цю назву «Ізраїль». На стелі, до речі, написано не «Ізраель», а «Ізраер». Єгиптянам якось важко ото «ель» давалося. «Ізраер», так? І ми читаємо про воєнний похід, такий звитяжний похід фараона Меренптаха, і там написано. «Князі лежать на обличчях, промовляючи, пожалій! Ніхто з посеред 9 луків не підносить своєї голови. Спустошення для Техену Гати заспокоєний. Ханаан розграбований з великим злом, Ашкелон поневолений, Гезер схоплений. Януам зроблю як неіснуюче. Ісраер, власне ось Ізраїль, зруйнований, немає його сімені вже». Гуру стала вдовою для Єгипту, всі землі разом втихомирені, а хто не втихомирений, того зв'язано. Бачимо, що фараон Меренптах запевняє нас, що вже немає сімені Ізраїля, тобто немає навіть кому продовжити рід, тобто знищено весь народ. І це 13 століття до Різдва Христового, а 200 років пізніше
маємо монархію в Ізраїлі, маємо царство ізраїльське, маємо золотий вік взагалі за часів Давида, Соломона і так далі. Ось тепер виникає запитання, ну як це можливо? То як тоді розуміти цей текст? Тоді фараон Мерентах якби, ну, видає бажане за дійсне, виходить. Ну, трохи так, бо ці всі стели, ці всі описи, вони теж слугували дещо в пропагандистських цілях. Йдемо далі. Ще старше свідоцтво. Отже, мова про похід фараона Аменемхата І, то був Мерентах, а це Аменемхат І, це 1976 рік, 1956 рік до Різдва Христового. О, то ще старший цей період, ніж, наприклад, Авраам. Авраам тут приблизно 1800 рік до Різдва Христового, а то ще старший. І ось що написано про фараона Аменемхата. «Тоді я винищив нубійців з усього краю Уауат, поплив я вгору ріки, вбиваючи нубійців у їхній власній країні, а потім вниз ріки, руйнуючи угіддя і витинаючи решту дерев. З димом пустив я їхні доми». Ось такі жорстокі описи. Далі читаємо, далі декілька свідчень буде асирійських. Мова про похід Асур-Насірпала II. Він керує в 883-859 рік до Різдва Христового. Тобто теж маємо 9 століття. І ось читаємо наступне. «Я залишив місто Хузиріна і вирішив у напрямку Ефрату, спалив міста, розташовані між горами Амаду і Арканаї, залишив край Малану, йдучи в напрямку міст краю Замба, і я їх спалив. На ніч затримався над берегом Тигру, зрівняв з землею, знищив міста, розташовані по той бік Тигру. Зброєю вбив 1400 людей, живцем впіймав 580 людей і 3000 бранців. Частину впійманих вбив на палі навколо міста, а частині вилупив очі». Ось. Наступний опис Асурбаніпала II. То був Асур-Насірпал, а це Асурбаніпал. Не переплутайте. 600 воїнів я засудив на кару меча, 3000 бранців спалив вогнем, не залишив ні одного при житті, що був би заручником. Їхнього володаря Кулая взяв живцем. З їх тіл нагромадив стоси, їх юнаків і дівчат спалив вогнем. Кулая, їх володаря, я обдер зі шкіри, яку розтягнув на мурі міста Дамдамуса. Ух, жахливі речі. Ну, можливо, ще один опис з періоду Римської імперії. Полібій, коли дізнався, що всередину міста, мова про Новий Карфаген, увійшло достатньо багато його людей, наслав їх згідно пануючого у них звичаю на мешканців міста, наказуючи вбивати кожного, кого тільки зустрінуть на дорозі, і нікого не жалкувати. Тому, коли римляни займали міста, то можна було побачити не лише вбитих людей, але псів розтятих навпіл і відтяті кінцівки інших тварин. У, жахливі речі. Добре, може вистачить цих кровавих описів. Що ми можемо, який висновок можемо вже зробити з вище описаних прикладів? Ну, думаю, що наступний. Описи ведення війни Ізраїлем в своїй жорстокості не є чимось унікальним для того періоду. То не є так, що всі народи Близького Сходу жили собі в мирі, злагоді, спокійно, в гармонії, і тільки Ізраїль там направо-наліво всіх різав, тяв і так далі. Тому, коли ми звинувачуємо ізраїльський народ біблійний так, в якійсь жорстокості, ну, відповідно, він діє під натхненням Бога, так, ще до цього вернемося, ну, то, по-перше, не відрізняється це від інших народів, які його оточували. А якщо ці біблійні описи сприймати буквально, так, ну, на хвильку тільки, на хвильку припустимо, що можуть вони бути буквальними описами, то можемо сказати, що, ну, Бог обрав Ізраїль не тоді, коли він морально дозрів, вийшов на моральні висоти, ну, обрав таким, яким був, власне, таким жорстоким був, твердолобим, як каже Біблія, так, або чи твердошиїм народом, як кажуть пророки, ну, і Бог вів з ним історію, формував цей народ. На завершення цієї частини хочу задати декілька запитань для роздумів. Може, так, залишу їх без відповіді, ці запитання, але спробую, щоб у вас, дорогі глядачі, був матеріал, власне, для роздумів до наступного відео. Отже, чи наведені біблійні тексти справді описують екстермінацію, геноцид ханаанських племен?
Хтось може здуватися цьому запитанню і може подумати, що о, отче, ви вже починаєте маніпулювати, якби здаєте назад, вже якби натякаєте, що ну, радше може ні. Я спробую уточнити це запитання. Наприклад, в книзі Второзаконня ми маємо повеління, отже, знищити ханаанські племена. В книзі Ісуса Навина маємо опис тріумфального знищення тих племен. Потім відкриваємо книгу суддів, і що ми там бачимо? А бачимо, що ці племена, як ні в чому не бувало, собі далі співживуть з Ізраїлем. Мало того, час від часу поневолюють Ізраїль. І тому ізраїльтяни кричать до Господа, кажуть, о, ми каємося. І Господь покликує якогось суддю, Варака, Гедеона, Єфте, Самсона, ну і Шамгара. І цей суддя знову визволяє Ізраїля з того чи іншого рабства, неволі, ну, рабства такого поневолення. Ну, і потім закінчується фрагмент, що ну, і був там мир 40 років або 80 років. То така схема, богословська схема книги суддів. Спочатку Ізраїль відходить від Бога, Бог дозволяє, що якийсь народ поневолює Ізраїль. Ізраїль починає кричати, бо як тривога, то до Бога. Бог посилає суддю, якогось вождя, назвемо так. І маємо визволення і якийсь час миру. Ну, власне, якщо в книзі суддів ці народи ніде не ділися, ну то як тоді розуміти екстермінацію в книзі Ісуса Навина, в попередній книзі? Як тоді розуміти ці накази? Більше того, зазначу, що біблійний канон не відображає хронології написання книг. Ми думаємо, що якщо книга Буття є першою, вона розповідає про створення світу, створення людини, гріхопадіння, патріархи і так далі, і так далі. Ну, то ми думаємо, що вона була перша написана. Ну, з написанням біблійних книг не все так просто. І ось книга суддів, деякі фрагменти книги суддів, представте собі, старші, ніж книга Буття навіть, або книга Ісуса Навина. Варто запитати, а коли, власне, була написана книга Ісуса Навина? Книга Ісуса Навина, якщо взяти раннє датування, є така версія, то датується 10 століттям до Різдва Христового, тобто часи Соломона. Але переважна більшість вчених все більше і більше схильна до того, що радше пізніше вона була написана, тобто за часів царя Йосії, тобто 7 століття до Різдва Христового. А отже, ця книга віддалена декілька сот років від тих подій, які вона описує. Що це означає? Ну, до прикладу, якщо ця книга була написана за часів царя Соломона, навіть якщо візьмемо цю ранню датацію, то перші читачі книги, перші слухачі цієї книги, ну, зовсім не могли розуміти цих текстів як заклику до етнічних чисток, бо не було такої потреби взагалі. Для цих людей це вже була історія. Це вже були якісь історичні події. Питання, ну, як вони розуміли тепер ці історичні події, з якою, ну, апробатою чи дезапробатою вони до них ставилися. А про це ми поговоримо у наступних наших відео. Обіцяю, що цю тему я максимально широко розкрию, так, щоб вас, дорогі мої слухачі і глядачі, не залишилося жодних сумнівів, що тексти Старого Завіту є натхненними Святим Духом. І вони є префаціо Евангелії, тобто ведуть до Христа. Що це є історія спасіння, і Старий, і Новий Завіт творять єдність, певно, абсолютно. Але наберіться терпіння. До зустрічі. Дякую вам принагідно за вашу підтримку, за вашу увагу, за підтримку цього каналу. За цю підтримку я купую різне спорядження для наших воїнів. Якщо хтось бажає долучитися, то в описі під цим відео теж є така можливість. Бувайте здорові!